Кошти на санітарний модуль для військових збирають підприємці та переселенці з Донецької області. Необхідна сума – 679 тисяч гривень. Така конструкція неабияк зручна у використанні в польових умовах. Комплекс обладнаний рукомийником, душем, туалетом та функціональними шафами. Ініціатори збору кажуть, санітарний модуль планують виготовити до нового року та відправити захисникам, що служать на Краматорському напрямку. Це такий великий 20-футовий контейнер морський, який потрібно обладнати для польових умов на передовій. Вся необхідна санітарна допомога, гаряча вода, накопичувачі, вона буде заізольована, ця система, тобто ніякий електричний струм, вона буде автономно перенесена.